Реквієм пам'яті Степана Стефурака та загиблих в російсько-українській війні відбувся у Тернопільському національному технічному університеті імені Івана Полюя. Присутні поклали свічки біля меморіальної дошки Степану Стефураку. Хлопець був родом з Івано-Франківщини, навчався у технічному університеті на факультеті економіки та підприємницької діяльності. Був учасником Революції Гідності, а в 2014 році пішов добровольцем на Схід. За словами його матері Світлани Стефурак, про те, що йде воювати, син рідним не сказав. Не знали і не зразу і не вірила, що він загинув, бо я знала, що він на навчанні. Світлана розповідає, після загибелі Степана воювати пішов і її чоловік. Захищає Україну з 2014 року і старший брат Степана Василь. У нас одна цінність – Україна, щоб була скоріше перемога. Доцентка технічного університету Тетяна Винник розповідає, коли тут навчався Степан, вона була заступницею декана з виховної роботи. Каже, хлопець хотів перевестися на заочну форму навчання. 21 вересня він мені перезвонив про те, що він хоче перевестись. Я кажу, ну добре, тоді потрібно зробити те і те. Гарно завершили розмову, і на другий день ввечері я дізналася про те, що він загинув. Я дуже довго не вірила, у нас були з ним, з його одногрупниками гарні стосунки, тому що дійсно він був дуже відкритою, дуже доброю людиною. Про Степана згадують і його одногрупники, одна з них – Марія Гайдук. Він боровся, щоб ми могли надалі навчатися, працювати, жити в мирній, незалежній Україні. Добрий, щирий, позитивний, постійно приходив на допомогу, мужній, відважний, енергійний, життєрадісний. Таким ми його пам'ятаємо. На захід прийшов представник добровольчого українського корпусу, брат загиблого героя України Сергія Коновала Артем Коновал. Ми маємо розуміти і пам'ятати, як про полеглих, так і тих, хто бореться. Також не забувати, що завтрашній день залежить від нас, як ми будемо готові його зустріти. У технічному університеті є аудиторія імені Степана Стефурака. У серпні 2023 року військовий журналіст та режисер Михайло Ухман створив документальний фільм «Степан Стефурак. Козак на псевдо-24». Трішки більше, ніж на хрест, зав'язались узелки, і не розірвати, і не розв'язати, доторкнутись до зіниць, я навік тобі застиг. Це ж так спонтанно, і чому б банально знати. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.